Про санкції і взагалі про економіку ми поговоримо на прямому зв'язку з Андрієм Гундером, президентом Американської торговельної палати в Україні. Пане Андрію, вітаю вас в ефірі. Доброго дня. Добрий день. Як ви вважаєте, чи справді санкції можуть зламати Путіна? Олексію, головне зараз, що бізнес об'єднаний, бізнес працює і бізнес готовий відбудовувати Україну. Головне зрозуміти зараз, що план, який буде і план Маршала, і відбудови, питання, що Росія повинна заплатити за цю всю шкоду, яку наробила за останні 55 днів і продовжується. Тому санкції є. Зараз це не тільки аморально, але зараз це і нелегально відкривати новий бізнес в Російській Федерації американським громадянам, американським суб'єктам. Президент Байден підписав 6 квітня указ, де чітко забороняє американцям нові інвестиції в Росії. Тому санкції працюють. Я думаю, що вони будуть продовжуватися. І головне, що бізнес зараз робить, тобто саме головне, що почали, це допомога, гуманітарна допомога Україні. Це вже 55 днів продовжується. На сайті Торгової палати США є конкретний список. Остання ця сума кожного дня збільшується. Остання сума, я тільки дивилася, 504 мільйони доларів. Це те, що компанії надали на гуманітарну допомогу в Україну українцям, які в Європі. Далі ми бачимо, що останнє опитування Американської торговельної палати 41% компаній в Україні продовжують працювати повністю, 50% працюють частинно. Ми бачили шкоди, які нароблені заводам по всій Україні. Я не раз говорив про завод в Тростенці, це шоколадна фабрика Oreo, на весь світ відомі печиво, які Україна постачала на всю Європу. Це під Гостомелем чай, завод по розпасовки чаю Ліптон Юнілівер. Це ми бачимо знищені ресторани Макдональдса. Це все треба буде відбудовувати. І головне дійсно зараз знайти механізм і це відслідковувати за всю, які були зроблені шкода, яка була зроблена бізнесу, і описувати конкретно ці злочини, злочини проти людства, злочини воєнні, які зараз фіксуються, тому що це все треба буде Росії за це відповідати в дуже близькому майбутньому. Пане Андрію, я вам дякую за розповідь. І так, це дуже важливо, і допомога США абсолютно важливо, і українці абсолютно за неї вдячні. Але чи вірите ви, що санкції допоможуть зламати хребет путінській Росії? Я вірю. Я вірю, що це, що ми бачимо, що ці зараз, як це впливає на економіку Росії, це, що штучно підтримують рубль, це, що населення бачить. І я думаю, ці кроки, які були зроблені, відключення від MasterCard, від Visa, від цього, що людям потрібно в кожному дні в користуванні, я вірю, що це продовжується, санкції продовжуються. Ми будемо в Вашингтоні наступного місяця. Ми спілкуємося з американськими представниками і уряду, і торговельної палати. І головне, дійсно, зараз ці компанії, які закрили представництва, закрили бізнес в Росії, ми будемо спілкуватися, щоб для відбудови вони приїжджали все більше в Україну, інвестували. Я думаю, що це дуже важливо, цей знищений бізнес піднімати. Але я думаю, що, я ще раз кажу, це аморально і зараз нелегально вести бізнес в Росії, нові інвестиції. І я думаю, що санкції працюють. Держдеп і Білий Дім дуже сильно в цьому підтримує. Я думаю, що постачання зброї, воно продовжується. Тому що ми бачимо опитування останнім. Український бізнес взагалі він надихається. Надихається збройними силами України, надихається цим бойовим духом, цією відвагою, цією мужністю України. І для лідерства це дуже велика. В світі є дефіцит лідерства. І коли бізнес-лідери бачать це, що робить українська армія, це, що робить президент
президент Зеленський, який сьогодні довіра в демократичному світі, саме до президента, це найбільше з усього демократичного світу, це що за відвага, ця мужність, це надихає бізнес. І я думаю, що весь світ може багато в цьому повчитися. Ми бачимо цей бізнес, який дійсно постраждав в Україні, але 71% компаній, членів Американської торгової палати, їхні працівники в територіальній обороні, але ми також бачимо дуже сумні цифри. 14% членів компанії, які постраждали, отримали поранення. І, на жаль, дуже сумні цифри. 7% компаній були випадки смерті співробітників, які вбиті російським військом. Тому головне, дійсно, я ще раз кажу, тобто бізнес об'єднаний, бізнес працює, чи можете, і бізнес готується. Пане Андрію, чи можете, будь ласка, повідомити відсоток тих компаній, котрі продовжують бізнес в Росії? І відтак мене питання, чи будуть якісь санкції проти цих компаній? На даний момент є останнє дослідження Єл університету. 750 компаній вже вийшли, тобто є чітко список, хто виходить. І кожного дня ми бачимо повідомлення, що компанії виходять. Воно стає репутаційно, воно не вартує репутації сьогодні робити бізнес в Росії. Воно токсично. Ми з першого дня закликували компанії, щоб не вели бізнес з режимом Путіна, тому що компанія не хоче асоціюватися за підтримкою режиму, який вбиває невинних жінок, дітей, які гвалтують, чиє військо гвалтує жінок, дівчат перед батьками. Я думаю, що бізнес цим не буде асоціюватися. І кожного дня ми бачимо, що все більше і більше компаній будуть виходити, будуть закривати свої бізнеси в Росії. І я ще раз повторюю, президент Байден 6 квітня підписав указ, де забороняє нові інвестиції в Росію американським громадянам і американським суб'єктам. Це буде продовжуватися, і я думаю, що тріщини ми дуже скоро побачимо, і вплив ці санкції, які є, які працюють, які будуть продовжуватися на російську економіку, я думаю, що це буде видно дуже, дуже скоро. Пане Андрію, ви дуже добре відмітили, що репутація таких компаній, котрі досі не вийшли з Росії, чи там співпрацюють з Росією, так, вона під загрозою, так, тому що працювати в Росії зараз токсично. Але чому відтак досі точаться дискусії щодо ембарго на токсичну російську нафту, на токсичний російський газ, на вашу думку? Ну, Олексію, я думаю, що ми чуємо кожного дня вже якась конкретна країна, яка спочатку від нафти російської відмовляється. І я думаю, що вже від газу також конкретні дати називаються. Я думаю, що це питання часу. Я думаю, дійсно, сьогодні будь-хто не хоче бути пов'язаний з токсичністю Російської Федерації, токсичністю Кремля, з токсичністю Володимира Путіна. І всі стараються відсторонюватися, тому що бачать ці жахи, що відбувається сьогодні в 21 столітті в Європі. Компанії це розуміють, компанії це бачать. Ці, які спочатку вагалися, вже розуміють, що рішення дороги назад немає. І я думаю, що головне, ці компанії зараз фокусуються, як підтримати Україну, як підтримувати українців і думати про відбудову. Зараз йде мова про великий фонд відбудови. Я думаю, що це буде під проводом і Сполучених Штатів, і Великобританії. Весь світ об'єднається. Ми бачили аналогії 45-го року. Це. Пане Андрію, я вибачаюсь, перепрошую дуже, але час, на жаль, вичерпано нашої розмови. Я вам дуже дякую за хороші новини і за ваші відповіді, за ваш час. Дякую вам. На все добре. Слава Україні. Героям слава. На зв'язку був Андрій Гундер, президент Американської торговельної палати в Україні. Дякую вам ще раз.